В'їзд до країн ЄС за паспортами, виданими окупантами в Криму, зась. У представництві президента України в Криму заявили, держави-партнери України не визнають документи, видані державою-агресором. Саме з такими кримськими паспортами сімейна пара з окупованого півострова поїхала до Фінляндії. Зараз їм може загрожувати депортація в Україну. Історію розкрутили російські ЗМІ, назвавши її політичним переслідуванням. Тему продовжить наша Олена Стецюк. Наталя Кушнаренко та Михайло Бережний приїхали до Фінляндії з російськими закордонними паспортами, виданими в анексованому Криму. Туристичну візу вони отримали у консульстві у Санкт-Петербурзі, що у вересні 2017 року. А коли захотіли отримати посвідку на проживання, з'ясувалося, що паспорти видала окупаційна влада. Фінляндія таких паспортів не визнає. Як у випадку невизнання незаконної влади окупаційної в Криму, це саме стосується документів. І тому, коли фінські міграційні органи перевірили ці документи, вочевидь, вони сказали, що ми чули від цієї громадянки про те, що їм порадили отримати український паспорт. Ба більше, родина порушила фінське законодавство, приїхавши за туристичною візою та почавши займатися бізнесом, а також українське, бо виїхали до Фінляндії, вочевидь, не через материкову Україну, вважає експерт Дмитро Левусь. Каже, за це ще й штраф отримують, якщо прийдуть на батьківщину. Загалом же випадки заборони в'їзду в ЄС з кримськими паспортами не поодинокі. Перевірки лише посиляться. Однозначно ніхто не має права визнавати ці документи і видавати ці візи. От нинішня ситуація якраз демонструє, що з туристичними візами, я думаю, що люди на кілька днів, звичайно, їздили. Зараз це стає під великим питанням. Паспорт з двоголовим орлом перспективи в ЄС геть не райдужні. А якщо комусь і вдасться потрапити туди, вони наражають себе на проблеми. Про це заявив постійний представник президента в Автономній Республіці Крим Борис Бабін. Людина, яка використовує ці документи, вона дуже ризикує навіть з власними інтересами в першу чергу. Розумні люди це розуміють, і ми вдячні нашим державам-партнерам, ми вдячні країнам Європейського Союзу, іншим країнам цивілізованого світу, які проводять послідовну політику невизнання будь-яких документів, які видає держава-агресор. Європейська комісія рекомендувала консульствам не визнавати документи, видані окупаційною владою в Криму ще 2 роки тому. Як наслідок – не видавати візу. Але в ЄС немає заборони в'їзду громадян з Криму, каже дипломат Богдан Яременко. До того ж, кожна країна шенгенської зони має своє внутрішнє міграційне законодавство, яке дозволяє видати національні візи. Теоретично в'їхати навіть з російським паспортом, виданим в Криму, до країн Європейського Союзу можна уявити собі ситуацію, тим більше, що, очевидно, не кожен вказує там те, що в нього паспорт виданий в Криму і так далі, а країни Європейського Союзу не обов'язково мають базу, точніше не мають базу даних, які з російських паспортів видані в Криму, які видані не в Криму. Тим часом, починаючи з 2014 року, кримчани по всій Україні отримали 105 тисяч закордонних паспортів, незалежно від місця своєї реєстрації, причому у 2017-му спостерігалося зростання на 40%. Якщо в 15-16 роках кримчани оформлювали за рік в середньому близько 21 тисячі закордонних паспортів, то в 2017-му оформлено близько 30. Минулого року лише на Херсонщині 16 тисяч кримчан оформили українські закордонні паспорти. Загалом вже 56 тисяч мешканців Криму, повідомив заступник представника президента в Криму Ізет Гданов. Є попит наших громадян з Криму, тому що у нас є безвізовий режим у 57 країн світу. Окупант видає аусвайс на території тимчасово окупованого Криму. Це вимушена міра для того, щоб жити в Криму, але це не документ ні для України, ні для країн світу. Аби не мати проблем, радить кримчанам оформлювати саме українські паспорти для виїзду за кордон. Зробити це можна у будь-якому місті материкової України. Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, Олександр Павленко, Заман, АТР.